16 тисяч правок до законопроєкту. На кону 10 мільярдів доларів кредиту МВФ. Або 5 мільярдів гривень компенсації колишнім власникам. Так, мова йде про найскандальніший законопроєкт Верховної Ради. Цей документ забороняє повернення збанкрутілих банків на ринок, а націоналізованих банків – колишнім власникам. А в народі він називається дуже просто, за прізвищем одного з колишніх власників «Привату» – антиколомойський закон. Навіщо він Україні? І чому його вимагає МВФ? Сьогодні в програмі «Про гроші» на Першому Західному. Історія з «Приватбанком» розпочалася ще у 2015 році, але особливої актуальності набула за останній рік. Зараз же через економічну кризу та епідемію коронавірусу можливість отримання кредиту від МВФ чи не єдина можливість уникнути дефолту. 13 квітня Верховна Рада України ухвалила зміни до бюджету на 2020 рік, пов'язані із збільшенням видатків на боротьбу з коронавірусом. А також враховують негативні наслідки дії карантину. У змінах до держбюджету доходи зменшили на 120 мільярдів, або мінус 11%, і тепер вони становитимуть 976 мільярдів. Водночас видатки держбюджету збільшили на 82 мільярди, або плюс 7%. Насамперед, на 145,5 мільярдів урізали додаткові надходження, в основному за рахунок зменшення внутрішніх податків на товари і послуги та ПДВ з імпорту. Найбільша видаткова частина держбюджету зросла за рахунок створення фонду боротьби з коронавірусом, бюджет якого становить 64,5 мільярди гривень. Граничний обсяг дефіциту зросте при цьому більш ніж утричі і становитиме 298 мільярдів. Уряд планує покрити його переважно за рахунок чистих запозичень на суму майже 297 мільярдів, а також надходжень від приватизації у розмірі півмільярда. Цьогоріч уряд уже не планує проводити масштабну приватизацію. Надходження від неї зменшилися на 11,5 мільярдів, з 12 у затвердженому бюджеті до 500 мільйонів. Для повноти картини зазначимо, що ще до епідемії в українській економіці з'явилися серйозні проблеми. Із травня минулого року українська промисловість стабільно скорочується. У березні 2019 року обсяги промислового виробництва зросли на 2,1%, у квітні зростання прискорилося до 5,2%. Проте з травня промисловість почала сповільнюватися. Наприкінці 2019 року падіння промислового виробництва набуло найвищих темпів з 2014-2015 років, коли почалася війна. У жовтні цей показник знизився на 5%, у листопаді – на 7,5%, у грудні – на 8%. В цілому за два місяці цього року промвиробництво в Україні скоротилося в порівнянні з аналогічним періодом минулого року на 3,1%. Відповідно, уряду довелося погіршувати прогнози за всіма ключовими показниками. Згідно з оновленим проєктом, цього року уряд очікує падіння ВВП на 3,9%. До цього він очікував зростання ВВП на 3,7%. Також уряд спрогнозував рівень безробіття в країні, який становитиме майже 10%, а падіння реальної заробітної плати складе 0,3%. Крім того, середньорічний курс гривні в уряді прогнозують на рівні 29,5 за долар, тоді як попередній прогноз був 27 гривень за долар. При цьому інфляція прискориться до 8,7%. Співпраця з Міжнародним валютним фондом мала б допомогти Україні подолати кризу. Відповідні кроки дозволять Україні розширити фінансову допомогу від фонду, а саме збільшити обсяг діючої програми з 5,5 мільярдів до 10 мільярдів доларів. Але є й умови. 26 березня директорка-розпорядниця Міжнародного валютного фонду Кристаліна Георгієва підтвердила, що обсяг фінансування для України буде збільшений, і так само наголосила на двох ключових умовах. Ухвалення законів про удосконалення банківського законодавства та щодо проведення земельної реформи дозволило б швидко рухатися у напрямку завершення узгодження остаточних параметрів угоди з більшим обсягом фінансування, ніж передбачалося раніше, заявила Георгієва. Відкриття ринку землі – питання вирішене.
На одній з попередніх сесій депутати ухвалили всі законопроєкти, які запускають ринок землі. А 13 квітня розглянули і провалили 13 постанов про скасування цього законопроєкту. Залишається лише умова щодо банків, а конкретніше – щодо Приватбанку. Однак тут можливі проблеми. Щоб зрозуміти їх, треба згадати історію 4-річної давнини. 19 грудня 2016 року держава визнала Приватбанк неплатоспроможним. І щоб врятувати його від ліквідації, влила в капітал фінансової установи 155 мільярдів гривень платників податків. Однак колишні власники банку подали в суд, і існує можливість, що держава змушена буде повернути Приватбанк колишньому власнику Ігорю Коломойському. Зі свого боку, державний Приватбанк подав сотні позовів, зокрема у Великобританії та в Україні, до колишнього власника з вимогою повернути 5,5 мільярдів доларів, які той, на думку позивача, вивів з банку перед націоналізацією. Якщо 6-й апеляційний адмінсуд винесе рішення, що держава націоналізувала Приватбанк незаконно, всі позови проти Коломойського будуть анульовані. А держава фактично втратить мільярди гривень, інвестовані колись в установу. Це загрожує крахом усієї економічної системи. І зрозуміло, що жодна міжнародна фінансова установа не дасть Україні кошти, якщо будуть можливі схеми, подібні до історії з Приватбанком. Тому законопроєкт, який робить неможливим повернення Приватбанку і інших подібних установ колишнім власникам, є надважливим не лише для МВФ, але й насамперед для самої України. Основні пункти проєкту закону номер 2571 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення деяких механізмів регулювання банківської діяльності. Суди не можуть приймати рішення, які призведуть до зупинки розпочатої процедури виведення неплатоспроможного банку з ринку або його ліквідації. Колишні й нинішні власники банків, права яких були порушені через незаконні акти НБУ, Фонду гарантування, Мінфіну, Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку або рішення Кабміну можуть отримати відшкодування збитку тільки в грошовій формі. Якщо суд визнає незаконним рішення НБУ про віднесення будь-якого банку до категорії неплатоспроможних, це не відновлює того становища банку, яке існувало до прийняття такого акта рішення, включно з відновленням правового статусу цього банку. І не відновлює становище права осіб, які були учасниками банку на момент прийняття такого акту чи рішення. Відшкодування упущеної вигоди здійснюється у розмірі прибутку, яку учасник банку міг би реально отримати, а прийняте рішення НБУ стало єдиною і достатньою причиною, яка позбавила цього учасника можливості отримати такий прибуток. Остання версія законопроєкту, відсутність якого є останньою перепоною для отримання кредиту МВФ, передбачає таким чином неможливість переходу банків, в тому числі і Приватбанку, колишнім власникам. А в разі, якщо суд визнає націоналізацію такого банку незаконною, то екс-власник має право претендувати лише на грошову компенсацію. Однак для встановлення її розмірів також необхідна спеціальна незалежна процедура. Це була програма «Про гроші. Вчимося їх рахувати разом» на першому західі.